родина за ліком. Одна родина за столом. Одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов про все життя. Одна журба про забуття. І Україна. Дольки от сахара, сахара не надо. Максі хоче 50, а я не хочу. О, да. Девушка, а можете роздітись? Парковщик, протри мне купола. Берите выше, я парковщик. После этого я буду еще раз машину. Без мата? Да, чтоб было. Чтоб родителям можно было показать и без мата. А не лекции Славика. Бесплатно. Бля, прикольно смело. Какие домики, значит, там черные люди. Я сказал, что смело. Находим. Ёп! Запикаете потом. Не, ну еще ничего интересненького, но все равно. Заводы. Заводы, заводы, самолеты не летают. Андрюха не уезжает. Ноу-ноу. Вот, еще плати 4,50. Да ну сними, блядь. Извините, конечно, но сними это, ты снял? Это тупо обдираловка. Вот и трафик. Опасный поворот, но я несу. Тулит. Думаю, не шутя з гаразд. Каго 360, там він нижчий, але набагато якось, ну, більш інтересно, там стіни скляні, ходиш собі, дивишся. Каго? Блін, вона така тут маленька в камері, ця бешка, бежа. Бежа. Тут не видно навіть. Пі-пі-пі-пі. Да, вийшов з готеля. Нічка була довгою. Тут я живу, і ми живемо в місяць. Тому що я штуку 900 баксів. Це немало, не я думаю, як на мою думку. Як я заробляю в місяць, ну, приблизно 1000-1100, то 1900 тут потягнути, звісно, не можна. Це їде метро. А цей шум? Да. Ми зараз знаходимося хвилин 30 від даунтаун. Женя десь ще й досі не вийшов. До 11 ти завжди уїхав. До 11? Як розкритися. Я давно так не спав, щоб мені так жарко було. Це тобі не банкхаус, де? Да. Як там максимум 70? У нас батарея холодна була, все одно було. Я не знаю, що там грело, бля. Там стіни, бля, грели. Куча народу. Адський кабан! Маленький райончик, зато ми близько до стадіону. Можемо дивитися футбік. Футбік, а ні, бейсбол. Бейсбол. Ну, якщо... Флаг збітен явно в футбол грає. Yellow cup, yellow cup. Так, куди не? Малая. Малая, Вася. Що, хочеш підійти сфоткатись з пацанами? Не надо. Мало. Не видел. Я на предприятии что-то работал, блядь. Большие города. Видно, вот так заглянули сюда. Опа. Там трое, да, не пришли, не выйдет. Там, там. Братуха, держись. Пас, метро! Метро. Что самое цікаве, что за метро поверху йде. Ой, бігун, який в лосінах. А я туди подивився. Давай, розкажи, що там вчора, Марк? Ні, на камеру не хочу показати. Веселий, веселий, а потім побачив геїв. Да. Культурна столиця. О, диви, там причин. Під метро. Це ж, типа, тут знімали всяких супернатуралів, не? Брат 2 тут. Брат 2 тут? Балкону ніхто. Метро. Це які баби тут красиві? Не? Баби красиві? Худенька. А ще городах. А, да, кстати, да. Все красивые бабы едут в больших городах. Покорять столицу, да? Столять, да. Культурная столица Америки. Культурно, тут Хеевский, культурно. 45% только белых. Про что можно... Кто половина геев? 45% белых в месте
і половина із них геї. Дальше біс. Приїхали ми куди надо. Надо, блін, я хочу подивитися, де там ці. Айфон сьогодні хочу подивитися. А, ти прям хоч купити? Так, да, ти, блін, зразу, щоб, знаєш, цвіт вибрати, в руках його потримав. Ага. Хочу розовий. От пінк. Як раз чекаю те, що треба. Я тебе покажу вулицю, там, де ти будеш з розовим айфоном. Ті каблучки ще треба буде подобрати красиві. Ні, спасибо. О, дивіться, хорошо, даже видно. І дома, і там, і там. О, жиди. Блядь, везде одинаково, а? Жиды? Только в Америке они жирнище. Ага. С мусорок жертвы. Вон здесь станция метро. Эдисон! Подойди сюда! В туфлях и кроссовках. Стой! Картихо. Спортивных и в туфлях. Ай, что тут можно велики? Красные. На эти победишли. Зняли одне колесо, короче. Если вмеш ездить на мотоцикле, можешь красный велосипед. Чука. Типично таксишка, ура! Мы ее побачили. Таксиха. Водитель типичный, не наш. Не наш? Ротоподъем! Там, где Максим Черлет, бронепоезд не проедет. И там паспорт приедет. Полчаса до ума не собирается, молодой человек. Постель собираем. Наступна зупинка Конотоп. Скоро там не ванна тебя ждет. Да? Нам до 11 нужно уйти отсюда. Небраска. Небраска. И не ванна тоже. У нас пентхаус. Короче, пентхаус. Да, у тебя есть свой? Уханный пентхаус. Короче, все видно. Видно Чикаго. Это, Чикаго Sunrise. Это пятизвездочный, блин, Royal Suite у нас просто. Это 95-й этаж Чикаго. Да, и комната называется... Это просто туман. Офигенный вид. Офигенный вид. Офигенный вид. Офигенный вид. Все дуже классно у нас. Классный у нас этаж. Одевшись. Слава Україні! Як це є? Як у Львові. Good morning! Життя, життя. А? Включаєш? І це на школу, 16 баксів. 16 баксів. Ще з України ніхто не був, хтось з Казані, хто написав погані слова. Самі виховані люди в світі. А Женя столи двигає. Тут батько. Я щас пацанів зараз пляж. Ладно, зараз. Тут чувак не надівав, що? Ай, новий тут викращив. Водку придав. Водку придав? Все-таки, зараз поїдемо додому. На Крія Калкіна. Один вдома. Є така вачка? Грозна. А потім така... Я ж пример должен показать. Конечно. Про то, что я бухать, значит, мой сообщи зальется. Так и дивиться, что... Американские автобусы. Бессмысленные, беспощадные. Блин, в Америке у всех есть машины, но тем не менее автобусами тоже пользуются. И так украинцы и бомжи. А я сяду на лісопед і уїду куда-небудь. Мусагра. Ой, яка чумаза індуска. Індуска, ти бачиш, яка страшна. Бля, ніхто жена не обзивати буде. Ну, я, жени індуски в мене точно не буде. Так. Так, щоб лише видно було. О, це наша ляля. Ось сіренька Субару, да? Да. Яка ви хлопушка, яка? Наша ляля. Ну що, поїхав. Оце віщ! Це моя. Славіся. Славіся. Яка твоя? Заправляються звідси. Да, Макс, ти із салону це. Все, да. 1900 цих. Віща. Нова. Нова, не бита, не крашена. Понімаєш? Резина зі світлом. Бо-го-го-го. Братиха, чикажський водій. Ми під'їжджаємо до дому, де знімався фільм «Один дома». Один. Christmas, Merry Christmas, it's all for the glorious.
гараж, блядь, останавливайся. Сейчас. Там діти, блядь, грають. Розвернусь. Ну, паркінг грають. Пі-пі-пі-пі. Сніми. Дамет! Дамет! Бач! Дамет! От і попали на дом, де знімали один вдома. Келвіна нема дома. Якийсь мальчик його займає. Так, якийсь мальчик ганяє на самокаті. А отут грабили. Грабили оцей дом перший, ці мокрі бандити. Марв! Марв! Тепер ми мокрі бандити. Що ми там? З Лискічем. Дом. З один вдома. Добралися наші рученята і сюди. Тепер Україна побувала і на місцях зйомок фільмів. Один вдома, грав трансформери. Ще б кудись з'їздити. Але поки ще не вирішили куди. Мені здається, що зараз ми попали в такий район, де чорних вже майже нема. Цей район називається Вінєтка. Запахи такі. Там собака стоїть. Зачем сигналізація, якщо можна завести собаку? Я так поняв, це вже білий город, тобто чорні там в даунтауні тусуються. А тут їм нема що робити, тут ніхто їх на роботи не візьме. В принципі, так, кому то не треба. Та й машини такі дорогі, що чорні на їздять. Тут реально Мерседес. Вона краще за другу. Не представити, що. Може, може якийсь там хазяїн, знаєш, багатий, візьме той своєму чорному там. Прикупить якогось такого мерседеса і буде той чорний ганяти. Так, як бабуля ось на повну весь. Їде і не роздивляється, як бабуля. Віці, якому власне бабуля. Оце... О, дідуля приїхав на кабрю. Інтересно, йому не холодно. Так, то холодно, прохладно. Як криша поламалася. Оце десь тут, мені здається, оце вони і були, оце, що знаєш. Що за зубною щоткою ходив. Да. Ото потім з пакетами такий він йшов по цій вулиці, що ми тільки що йшли. А цей парк мене тут убило. Як могило, трусики. Город вільний від пробок. Пробок в Чикаго немає. Це... Разве це пробка? Да, 6 рядів дороги. Це пробка, ми їдемо, подивись, скільки, ну всього на всього. Ну, блін, ну це не пробка, ми не перевищаємо. Їдемо... 3 милі в час. Не то, що це Москва. Москві та пробок немає. Там, Москві... да. Там клас. Там люди живуть, блядь. А тут, блядь, бідні, блядь. Підліміт 4,5. 45, я постараюсь не перевишати. Давай, заїжджай, чувак, я тобі розрішаю. 45, окей, не будемо. Будемо їхати медленно, ми будемо їхати 5, якщо розженемося. Ой. Дю. Я боюсь! Не гони! Бачите, який красивий Славик? Жовтий. Дивно, на домі вітряки. А тут turn left не можна. Значить, не за. Значить, треба отак круто. Там ще машин нема. Ой-ой-ой. Це де? Ось зараз проїжджаємо. По-моєму, блядь, що зараз? Следующий. Приїжджаємо від заброшеної до парку. Прямо в парк. А там куди? А то опять станемо 25 баксів. Ну, в принципі, вже в центрі, бачиш, це вже центральний вулиця. Треба просто десь ставати тут, я заб'ю навігатор, де машина стоїть, і піти. Гуляти. Я пропоную так. Які інші ні дороги. Так, тут теж не можна ставати. Які інші ні дороги. Chicago, Chicago, I will show you around. I love it, bet your bottom dollar you lose the blues in Chicago, Chicago, the town that Billy Sunday couldn't shut down. On State Street, that great street, I just want to say, they do things they don't do on Broadway. They have
have the time of their life. I saw a man, he danced with his wife in Chicago, Chicago, my hometown. Chicago, Chicago. Це поражив все. Максуха каже, що 12-та лучше за Феррарі, допустим. Мазерати тоже поражив. Мазерати тоже. От кому все треба ці Мазерати, Феррарі, так? Ось, Шевроле Імпала, ото віч. А кому то Феррарі Ензо надо? Вообще поражив. Та вообще, на ланусі. Нормальний такой на 16-й диск. Тонірований. Пріору сюди. Вони на Пріорі, наверное, просто не їздили. Гавно. На такому, я не знаю, я б в село б їздив. От на такі я б картоху в село возив. От де ти 15 тілочок туди всунеш? Тут Мерседес Віто туди, 15 тілочок, знаєш. Rolls-Royce, це сама дорога машина в мірі. Випускали 10 в рік. 10 в год? Машина, прикольна річ, а? А? Прикольний? Да. Ти кажеться, на машину, яка стоїть мільйон доларів, блін. Пі-пі-пі-пі. А це може більше. Ти б на таке дзеркало відбив. Жакі таку б дали, він сто. Скільки стоїть? Скільки стоїть таке? Така парашка. 7200. В місяць. Я ніколи не був так близько до Rolls-Royce. Машина, яка стоїть мільйон баксів, а там, мені кажеться, більше взяв би, да? Кого? Та гівно. Ні, взяв би цю. Понабирали. Я б не знаю, я б це не атракціон, це правило, бо я тут на морі на водних мотоциклах 5 минут. Мені б ніхто без страховки не дав би. Нам би таку машину, по-перше, ніхто не дав би. Братюля подошов, мені оця нравиться, жовта на той стороні. Жовта? Диски охуєнні. Жовта. Да, блядь. Ну, кому яка. Та що там? Не знаю. Та, блін, та вообще, та ніяк, ні о чому. Ти знаєш, це для бідних, це реально для бідних. Якщо ти можеш дозволити собі машину, ти собі купляєш в кредит там Priora. Сі-ві-сі-ві-сі, вдоль ночних дорог, дорог. І що-то там десь-тадам. Батя, треба отак з жука зробити. Тоді буде він такий нормальний. Пацан. З ковром. З ковром. З ковром жук буде класний. Парковочка. Скільки тут поверхів? Наверно, штук 20, да? Так, 40 тисяч.
Кстати, дороги в Чикаго построєні у два ряди. Може, тут не видно? Тут перший, знизу під мост, під містом є один ряд доріг. А потім зверху тут. Це другий ряд доріг. Поверхові дороги. Класно. Чикаго в другий раз виявився такий, як і в перший, в принципі. Куча індусів, немає де поставити нормальну машину. За те, щоб поставити машину, куча бабла. Куча бабла. Коротше, якщо приїжджати в Чикаго, машина – це не розкіш, це якийсь такий реп'ят в жопі. Який немає куди впихнути, немає куди поставити. Якщо приїжджати машину, то з машини краще не вилазити. Сидіти в машині, нікуди не ходити. Оце хіба що в Чикаго. Так ми віддали скільки? 20, 35, 40 баксів за парковку. Шикарно. Тому, не знаю, десь через час будемо вертатися за машини. Але город великий, куча індусів, куча приїжджих. Наскільки я знаю, в Чикаго населення 10 мільйонів людей. Це саме приїжджих, це що вічно приїжджають, міняються на роботу, підробітки. А корінне населення складає близько 4 мільйонів. Цих 4 мільйони це живуть саме в Чикаго. Ну що я можу сказати? Що зробив його французький місіонер. Але розвився він колосально. Адже саме із-за Чикаго почався в Америці цей строїтельний бум після великого чикагського пожара. До цього цей город був взагалі найменшим. 350 людей, ну потім 1000. Куча воні, ну сміття немає. Вони зливали помої. Ми в озеро Мічиган. Там купались. Там купались. Так, да, води не було. Не було нічого, в принципі, в цьому городі, але його розположення, що виходить він по самій середині Between West and East. І тут дуже багато людей, багато торгових зв'язків. Город швидко розрісся, стало куча людей, куча машин. Понаїжджало, так. Да. І більшість із них — це чорні. Чорних тут реально багато. Чорний процент населення тут складає десь 55%, це чисто чорні. 55-60% чорних. Де є чорні, там є кримінал. Поліція Чикаго не рекомендує іноді в деяких місцях ставати навіть на червоне світло. В 20-х роках тут налічувалось близько 1000 гангстерських банд. Тобто куча кримінала. Та і зараз він теж є. Отак, приблизно, виживається в великому-великому місті, назвою Чикаго. Ви половину людей з діагнозом будуть. Даже психіатрам не треба бити. В общем, поїздка про Чикаго заканчується окончанням міста на карточці. І більше записувати вже немає шопки. Вже всюди були. Ну, по другому разу. Я вже не буду йти ні по балконам, ні по подобним місцям. А, я думаю, досить, в принципі. Гостя наша. Макдачі. Де Максим кидалися? Водичку. Нема рефіла. Пі-пі-пі-пі. Нема рефіла. Будемо їхати додому.